Далі до вашої уваги звернення нашої землячки Оксани Ленів до українського народу. Увага на екран. Дорогі українці, дорогі земляки, дорогі друзі, дорогі родичі, дорогі батьки, дорогі колеги, з ким ми стояли також разом на одній сцені. Для нас сьогодні знаковий, трагічний, шокуючий, жахливий день. Сьогодні ворог вдерся в нашу мирну, прекрасну і кохану всіма країну. І сьогодні в нас почалася війна. Буквально вчора ще я стояла на сцені у Відні, в концерт-хаус у Відні, я диригувала реквієм Дворжака. Я присвятила цей концерт молитві за мир в Україні. І це був надзвичайно зворушливий концерт, тому що буквально було наелектризоване все повітря. Люди говорили, що вони плакали, люди після того встали, були дуже величезні і довгі аплодисменти. В 5 ранку я прокинулася, щоб збиратися їхати до аеропорту і летіти в Болонью. Але мене розбудив телефонний дзвінок нашої мами з Одеси, яка подзвонила і сказала: «Ви вже знаєте, Україну бомбардують. Цього дня ми ніколи не простимо нашим сусідам. І кров всіх невинних жертв, всіх українців, буде також і на всіх громадянах Росії, хто зараз мовчить і хто зараз підтримує криваву розправу свого шизофренічного президента. Ми живемо в 21 столітті. Весь світ живе зараз зовсім іншими цінностями. І єдина держава, наші сусіди Росія, живуть цінностями не демократії, не відкритого світового суспільства, а живуть принципами агресії. Я сьогодні цілий день отримую повідомлення і дзвінки від з різних точок світу, з Японії, від Корейського симфонічного оркестру, з Метрополітен опери, від інтендантки, головної директорки Берлінського філармонійного оркестру, від Кирила Петренка, від Дмитра Чернікова, відомого російського режисера, з ким ми разом працювали в Байройті, який говорить про те, що він шокований, що він паралізований, і йому надзвичайно соромно від дій своєї ж країни. Мені подзвонили з Моцартеум у Зальцбургу, чим вони можуть допомогти. Цілий день ми комунікуємо з Молодіжним симфонічним оркестром України. Всі фестивалі, де ми виступали, пишуть про це, пишуть свої стейтменти, і всі закликають до того, щоб зупинити Путіна. Я також зідзвонювалася, звичайно, зі своєю сім'єю. Мої батьки, мій брат з дружиною, з дітьми, всі знаходяться в Бродах. Броди також сьогодні бомбардували. Як ми знаємо, також бомбардували і Дрогобич, і Івано-Франківськ, і Косів. Сім'я мого чоловіка знаходиться в Одесі. В Одесі також зараз є дуже небезпечно, тому що Україну також атакують з Чорного моря. Батьки зараз намагаються десь знайти для себе безпечніше укриття. Ми намагаємося перебувати зі всіма на зв'язку. Ми дуже сильно переживаємо. Буквально цілий день зі мною контактують журналісти різних каналів, з різних країн світу. Тільки що в мене було пряме включення в Римі. Свій концерт післязавтра я також присвячую Україні. Буде дуже багато людей. Завтра в Болоні пройде ціла акція, цілий маніфест також за мир в Україні. Ми бачимо, що всі є надзвичайно шокованими. Нарешті всі маски вже скинуті. Нарешті вже немає ніякої лояльності, вже немає ніякого прикриття, як це ще можна назвати. Це просто є геноцид нашої нації і бажання знищити нашу націю. Але ми, українці, будемо стояти до останнього. Я сказала, що Україна ніколи не погодиться з таким режимом. Україна ніколи не прийме Росію, і українці будуть захищатися до останньої краплі крові. Ми будемо відстоювати і свою державу, і свій суверенітет, і свою культуру, і свою незалежність, і свою націю, і майбутнє наших молодих поколінь. Тримайтеся всі, шлю всім надзвичайно сердечну підтримку зараз з Болоньї. Дуже сильно переживаю, але з нами весь світ, тому що на нашій стороні правда, ми ні в чому не винні, і Росія є агресором. Всім найщиріші слова підтримки.